Позивачем. Вашу адресу вказано місто Покровськ, правди. На запит, перепрошую. На запит суду було надано інформацію, що у вас місце реєстрації Донецьк. Скажіть, будь ласка, ваше фактичне місце проживання? Моє фактичне місце проживання на сьогоднішній день – це місто Покровськ. Але я орендую квартиру і постійного місця проживання в мене немає. Скажіть, будь ласка, тоді назвіть вашу адресу місця реєстрації. Місто Донецьк, вулиця Цусинська. Який це район? Це Калінінський район. Цусинська, ще раз повторіть, будь ласка. Це стара реєстрація. А нова яка реєстрація? А нова в мене реєстрація місто Покровськ, вулиця Шанська, були таксі. Але за місцем реєстрації я не проживаю, бо це теж